Телеканал КРТ представляє. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Доброго дня, це програма ТБУ, канал КРТ. Та я виконуючий обов'язки сьогоднішнього ведучого Андрій Гожий. Ви знову запитаєте, куди подівся Тарас Незалежко. Але ясновельможний пан Петро, наш гетьман, викликав його для консультацій у зв'язку з загостренням політичної шизофренії. А сьогодні у нас в гостях дуже відома людина, поважний адвокат, кандидат юридичних наук з міжнародних питань, громадський діяч Сергій Войченко. Доброго дня. Добре. І скажіть, як у вас справи в наші буремні часи? Як і кожний бізнес, адвокатура також виживає, скажімо так, ну, захищаємо права людей, продовжуємо захищати права людей. А політиків права? Ну, звичайно, політиків, але політики в нас… Політики люди чи ні? От скажіть, як юрист і науковець? Перед законом рівні всі. Ага. Тобто сфера послуг, а адвокатські послуги – це теж послуги. Це правова допомога. Правова так, допомога теж в кризі, да, на даний час? Можна було би сказати, що це не скільки криза, як, скажімо так, зміна. Насправді, якби виконувалися політичні обіцянки, що весна прийде, саджати буде, можливо, у адвокатури було б більше роботи. А так намагаються посадити і то таких прижимістих політиків, які навіть особливо витрачатись не хочуть. То давайте звернемось до пана президента. Пане президента, нема грошей у адвокатів. Вибачте, почніть уже саджати хоч когось, щоб люди заробили собі на якийсь чорний хліб з ікрою. І я от пропоную нам першу новину обсудити з вами як з експертом. В тому числі з міжнародних питань. Чому? Бо тут є певні обов'язки України. А саме, от секретар Ради національної безпеки є у нас такий орган, так, який опікується нашою обороною від Путіна в основному, заявив на каналі «Плюси», що я не розумію, яким чином і на підставі чого Росія вважає, що ми повинні міняти Конституцію. Ми ж не ліземо Росії говорити, змінюйте свою Конституцію. Ну, так сказав цей наш пан Олексій Данилов, так? Натякаючи, що Росія тисне на нас. Але ж ми всі з вами освічені люди, іноді читаємо інтернет і знаємо, що були Мінські угоди, так? Які підкріплені Совбезом ООН, і в яких чорним по білому написано, що ми повинні змінювати Конституцію та відобразити там особливий статус ОРДЛО. То скажіть, будь ласка, оцей пан, він банально не знає тих питань, якими повинен опікуватись, чи просто грає на публіку перед виборами? В Україні склалася за останній час така ситуація, коли будь-які ініціативи стосовно Донбасу, особливо направлені на мирне врегулювання, чомусь натикаються на супротив. І, як правило, ці люди потрапляють відразу в то чорні списки, то на різні сайти, то їх відразу, да, відразу, ну, ми ж не робимо рекламу їм, да, не будемо. Ми їм робимо антирекламу. Да. І тоді, ну, ми бачили, чим закінчилася ініціатива Сергія Сивохо, коли він спробував проводити якісь переговори. Тому, і, в принципі, ми побачили, що відсутня підтримка в нього у влади, тому що він покинув свою посаду, або змушений покинути, або його змусили покинути цю посаду. Тому і такі заяви відбуваються. Вони відбуваються на тлі того, що з одного боку лунають заклики, що підписання Порошенком Мінських угод є зрадою національних інтересів, уже такі заклики лунають, ну і відповідно оприлюднені плівки, що там цьом-цьом, пока, будь здоров. З Путіним? Да, ну, да. З голосом похожим на Путіна? Да, два голоси схожі на Путіна, да. Що це все там от якраз відбувалися такі події, тому, звичайно, ми розуміємо, що і секретар Ради національної безпеки і оборони говорить те, що
є набагато прийнятніше в інформаційному просторі. Але насправді цьому приділяється багато уваги, тому що варто визначити в Україні до цього часу, і про це треба говорити, вже Зеленський майже другий рік президент, пішов другий рік його президентства, але до цього часу ми не побачили мирних ініціатив, ми не побачили чіткого плану дій по інтеграції цих територій. Тому що варто зазначити, що там є багато людей, які би і воліли, можливо, повернутися в Україну, але без чіткого плану, без чітких гарантій, без чіткої можливості їм інтегруватися назад, я думаю, що це все не зрушиться просто з місця. А для переговорів з Росією, то, звичайно, певні зміни до Конституції Україна поки що вносити не буде, тому що навіть їх проєкту немає, Конституційний суд цього не розглядав. Тобто, ми знаємо, що це таке нинішня Верховна Рада. Це ж принтер, да, такий, скажений принтер. Сьогодні нема проєкту, а буде завтра команда. Ні, проєкт може бути, але ж там має бути ще й експертиза Конституційного суду, тому так швидко це питання однозначно не вирішиться. Тим паче перед місцевими початком, ну, ми розуміємо, що у нас восени мають бути місцеві вибори, ці питання, вони завжди активізуються, тому що вкотре ми побачимо, що ці території не будуть брати участь в цих виборах. І зрозуміло, що ситуація це просто затягнеться надалі. Тоді скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, оцей Олексій Данілов, він продукує контент зі своєї голови, чи озвучить нам дійсно позицію пана Зеленського та нашої врядної верхівки? Позиція врядної верхівки, вона досить суперечлива, тому що ми бачимо, з одного боку, начебто і є бажання, з іншого боку, відразу під адміністрацією президента, ну, під офісом зараз президента з'являється юрба мітингуючих, які кажуть, що не здавайте українські… По півтори тисячі мітингуючих, чи 500? Ми ж їх не рахуємо з вами, але ж ми говоримо, що факт залишається фактом, і як на це реагує офіс президента. З іншого боку, ми бачимо заяви так званих політичних банкрутів, які розповідають, що в офісі президента Єрмак збирається домовлятися, і от зараз нас поставлять перед фактом, що щось відбувається. В політиці іноді варто не завжди, інше в політиці не завжди роблять те, що говорять. Тому, можливо, це певного боку політичний маневр. Хотілося б думати, що все не наскільки просто, як здається на перший погляд, і все-таки відбуваються певні перемовини, а не для того, щоб про них менше говорили, робляться такі політичні маневри. Але це ми говоримо про вищий рівень влади, про коли у владі перебувають дійсно фахівці, коли у владі перебувають люди, які… А у владі зараз фахівці, як ви вважаєте? Чи дуже, дуже мало. Дуже мало. Це було вибито і раніше, це почався тиск, це ще з 2014 року, тобто залишки тих фахівців, які залишалися, їх вимивали. Ну, ми розуміємо, чому вимивали, тому що, щоб не заважати зовнішньому управлінню країною. То ви вважаєте, що все ж таки Україна управляється зовнішньо? Нещодавно ж пан Зеленський сказав, що ніхто нічого не повинен вимагати від України, бо ми суверенна держава. Так, пан Зеленський про це заявляє, але з іншого боку ми йдемо на певні умови і Світового банку, і на певні умови МВФ Україна, їх, тобто говоримо одне, робимо трошки інше. То, ну, і, все ж таки, скажімо так, кількість представників міжнародних фондів фінансових шахраїв, не називаючи прізвище, да? Буде дуже велика питома вага цих людей поки що у владі. Тобто Україна, я вас так зрозумів, стала такою для них платформою своїх оборудок? Так, платформою оборудок, можливо, чиїмось дипломним проєктом спробувати подивитись, як така чи інша модель працює, щоб її потім у себе спробувати реалізувати або випробувати. То знаєте, як ото вакцину випробовують на тих, на кого не шкода. Тут пробують на рівні держави, проходять певні випробування. Ще ми з вами домовимо, що українці – це такі собі щури в лабораторії. Ні, українці ставить... не щури, українці надзвичайно гарна нація, проте певні
люди нас намагаються постійно переконати, що ми меншовартісні, що ми не можемо самі управляти, що нам треба привезти чи то грузинів, чи то прибалтів якихось, чи то американців, чи ще когось, що ми не можемо. Оцих людей, які нас намагаються в цьому переконати, брати брудну мітлу і гнати дуже далеко за кордони нашої держави. Ну, дивіться, от завтра пан Войченко, відомий адвокат, стає міністром закордонних справ. Йому на стол кладуть Мінські угоди. І у нього два пула. Один пул каже, це зрада зрадна, від них треба відмовлятись. Інші кажуть, ну, скільки можна. Треба вже прорвати цей бар'єр і вже про щось домовитись. Ось які були б ваші перші кроки на такий правовій та дипломатичній ниві? Ну, для того, щоб давати однозначну відповідь на це питання, необхідно все ж таки переходити з наступного. Яка загальна є картина в державі і яка політика президента, якщо, ну, тому що Міністерство все-таки закордонних справ, воно більше орієнтовано на президента, яка є його політика? Якщо ми говоримо про інтеграцію цих територій, то в будь-якому випадку і ми дивимося, чи нас все ж таки ці умови будуть влаштовувати і що натомість отримає Україна. В першу чергу, варто говорити про повернення контролю над кордонами, а вже потім виконання будь-яких угод. Тобто спочатку, на вашу думку, кордон. Поки ми не повернемо контроль над кордоном, то, звичайно, говорити про виконання якихось угод, це призведе лише до чергового повторення ситуації в Криму, почнуться ці рухи, референдуми тощо. Потрібно дати не лише на рівні Мінських угод, тому що Мінські угоди підписані не з населенням, яке проживає на тій території, а з певними людьми, які збурили цю територію і фактично продовжують її збурювати. Не всі там є такими гарячими головами, як учасники Мінських переговорів, яких начебто там і немає, але вони, в принципі, є, на представники ОРДЛО. Тож, в першу чергу, потрібно говорити про необхідність запропонувати тим територіям належні, нормальні умови повернення до України. А все дуже просто. Якщо вбивали українців, стріляли в українських військових, вбивали, то ці люди не можуть бути амністовані. І ці люди мають нести відповідальність. Це чіткі розуміння. Якщо ж люди просто опинилися на цій території, були змушені працювати, але не чинили жодних якихось протизаконних дій, то тут потрібно говорити про те, що ці люди можуть повернутися абсолютно спокійно, але не перетворювати інтеграцію цих територій в полювання на відьом. Ми вас зрозуміли. І зразу перейдемо до інших територій. Уздовж кордону в Криму поки немає ударного угрупування російських військ. Всі підрозділи знаходяться в пунктах постійної дислокації. Про це повідомив командувач Об'єднаними силами Збройних сил України Сергій Наєв в ефірі каналу 1+1. За його словами, ВСУ і правоохоронні органи посилили всі види розвідки. І зрозуміло, що нападу Росії зараз не буде. Тому ось питання, можливо, нашим оцим воякам і політичному керівництву літнє сонечко в голову напекло, тому що 3 дні назад на нас якраз Путін і нападав. То як це зрозуміти? Куди зникли ці темні орди, які 3 дні назад повинні були напасти, а сьогодні взагалі в Збройних силах України вони хоч між собою комунікують, що видавати в ефір? Тому що це нагадує якусь про деменцію, так, в їх сферах. От як ви вважаєте, то нападе на нас Путін чи ні? Ну, якщо взагалі слідувати логіки ПЕСа, да, партії «Європейська солідарність», то їх весь слоган взагалі виборчої кампанії, по-перше, 5 років вони казали, що завтра нападе, він так і не напав. Але по версії ПЕСа він мав напасти ще тоді. Потім ми пам'ятаємо ці бікборди, якщо не я, то Путін, да? Так тобто, обрали Путіна, по значить. Логіки, по логіки, да, значить, ПЕСа, і, да, ПЕСа, то обрали Путіна. Але ж ми розуміємо, що українське суспільство дало чітку відповідь на це питання.
вони 73% дало чітко зрозуміти, що ПЕС має бути на політичному смітнику, і підніматися звідти український народ йому не хоче давати можливості. Але ж рейтинг росте. Це росте рейтинг у тих соціальних, скажімо так, служб або компанії, даже, як би назвати, які опікуються саме цією політичною силою. Вони вони видають бажане за дійсне. А як ви оцінюєте рейтинг цієї політичної партії? Вкрай низький. Вкрай низький, суспільство втомилося, і я скажу більше, я все ж таки повторюся, але кожен раз буду про це говорити, тому що ті люди, які вважають, що українці дурні, вони не мають взагалі бути на цій території, так от я кожен раз повторюся, я переконаний, що наш народ мудрий, і наш народ чітко розуміє, що 5 років у них був шанс у ПЕСа і все його оточення. Порошенко і його оточення показало повну неспроможність до управління держави, показало повну неспроможність до розвитку держави. Тому давати другого шансу абсолютно немає потреби. І ті, хто дійсно розумні люди, ті, хто це все усвідомлює, ті, хто хоч думає, ніколи не будуть голосувати повторно за це. Можливо, це буде якась нова політична сила, якщо команда Зеленського і його, він сам не виправдають тих сподівань. Хоча його рейтинг також абсолютно не падає. А на цьому фоні, про який ви говорите, рейтинг ПЕСа, може, і зростав би, але останні соціологічні опитування показують, що в другий тур би ПЕС не проходив. Тобто Порошенко, його оточення не пройшло. В другому турі був би Зеленський і інші політики. То чому Зеленський, його партія «Слуга народу» і керівництво, в тому числі військове, зараз підігрує і взяла собі тиштемники і знову нам щомісяця заявляє про ось напад Путіна? Знаєте, чому вони? Нагадує, ми з вами трошки з гумором говоримо, тому нагадує, що у цього командувача, очевидно, папірєднік залишив 3 конверта. Пам'ятаєте? Можна цей анекдот перефразувати. Тобто перший конверт ти дістаєш – обіцяй. Другий конверт дістав – там було, виправдовуюся, а там було написано, зараз Путін нападе. От в третьому буде готов 3 конверти. Тобто, скоріше за все, він дістав шухлядку, відкрив, там було написано на цьому конверті, відкривати в разі повної неспроможності пояснити власну некомпетентність, він відкрив, а там прямо йому так було і написано, кажи, що завтра Путін нападе. Він швидко вийшов і сказав. То в цей час, поки це все відволікалося, ну чому? Тому що чому їм не стидно, я хочу спитати? Бо їх же потім носом водять по цьому. Водять носом. Це ж ви знаєте, от ви вдома, якщо тримаєте кота, от він наробив калюжу, ви його носом повозили. Він пішов, умився. Ну і знову ж таки, чи дійшло до нього, чи не дійшло. Знаєте, вони розуміють, що це люди, дивіться, які потрапили на певні посади випадково. Мусимо про це говорити, не пройшовши той довгий шлях. Вони, по-перше, не цінують не ту посаду, не цінують, очевидно, і президента, якого вони мали підтримувати. Тому що заявляти такі речі, а потім в ефірах це всі обговорюють. Можливо, це був така інформація, знаєте, давайте про це скажемо, а він зрозуміє, що ми знаємо. І не нападе. І не нападе. От, а якби це... Ви ж, це дуже цікава ситуація. Якби ми не сказали, він би напав. А якщо нападе, ми ж казали, що він напав. То ситуація, в принципі, безпрограшна, розумієте? А інформаційний простір заповнили, всі про це поговорили, відразу активізувалися якісь там ще політичні сили. Ну, давайте не будемо забувати, що в деяких випадках іноді ще й проявляються залишки Порошенка в державних структурах, тому що за рік... Рештки. Да, ну, хто як там може називати, да. Тому що Зеленському за майже 1,5 роки все ж таки не вдалося до кінця взяти контроль над деякими структурами, і в деяких структурах все-таки Порошенко ще, очевидно, має вагу і заявляти, ну, останні заяви, наприклад, того ж самого ДБР,
одного з керівників, що на нього там тисли по цих справах, а він їх хотів закривати, і прям стоїть, розмазує сльози по очах і каже, як там не було нічого, і він хотів закрити, всі йому сказали, що ай-яй-яй, не можна так робити. От він вирішив раптом стати і про це всім розказати, начебто це всім було цікаво. Пане Сергію, ви ж як людина така дотична до військової тематики, ми про вас це знаємо. Скажіть, будь ласка, а може взагалі нашим військовим заборонити виступати на публіку? Ось заборонити все, хлопці, там, стройте плани по захопленню Москви, там, прориву кордону, все. Але нічого не пишіть у Фейсбуці, не заявляйте нічого, бо це ж сором, постійний сором. Насправді, свого часу так і було. Для цього створювалася прес-служба, яка працювала, яка постійно давала щось в ефір, тобто лише за погодженням з прес-службою. Але зараз кожен, в кого є можливість виходу в інтернет, мнить себе великим журналістом, чи то блогером, чи то ще кимось. І такі заяви, вони, очевидно, не роблять якоїсь честі. Ще раз наголошую, ми з вами спрощуємо. Можливо, це була складна, багатоходова комбінація з метою налякати потенційного ворога, що нам відомі його плани, і яких він, от поки, от ви ж кажете, через 3 дні з'ясувалися. За 3 дні всіх і розігнали. Все, кажуть, шухер, нас спалили, всі тікаємо. Та я думаю, що так, треба затвердити. Несподіванка не вдалася, да, готові нас зустріти. То давайте допоможемо владі, розробимо і затвердимо план нападів Путіна на років 5 наперед. Опублікуємо його. Це треба попросити Петра Олексійовича, він може йому зателефонувати, вони можуть потім привітати одне одного з черговими святами і, в принципі, погодити ці плани нападу. Цікаво, а Путін привітає Порошенка з днем народження Бандери? Чи ні? Може, з 70-літтям Януковича вітав вчора? Він мог зробити нам подарунок і нам надіслати Януковича у якійсь коробці з бантиком. Ось гарний. Я думаю, що українська правоохоронна система цього б не пережила. Ні. Він багато знає. Дивіться, а от тепер раз ми вже заговорили про країну, з якою у нас дуже напружені стосунки, як виявляється, з телефонної навіть розмови двох лідерів. Да. Міністерство оборони Росії повідомила про початок завершальної стадії випробувань російської вакцини від коронавіруса. Перша група добровольців, на яких випробували цю вакцину, вже зовсім стали здоровими і виписалися із лікарні. А другій групі добровольців зараз введуть 13 липня другий компонент вакцини і подивляться на розвиток. Ще трішечки і все, вакцина буде розроблена повністю. І я ось хочу спитати, як там українська вакцина та мільйон доларів, які Зеленський обіцяв знайти та надати нашим вченим, і чи куди ж тоді ділися ці мільярди на боротьбу з коронавірусом, якщо і вірус не подолали, кожен день приходить статистика, і економіку знищили, і вакцину не розробили. Де? Де мільйон доларів? Ви не хочете отримати? Гарне питання. Поїдемо, купимо в аптеці, в Росії привеземо. І видамо за свою. Так, так. Порушимо авторське право. Насправді, дійсно, правильно ви сказали, в Росії є інформація, що тривають розробки. До речі, займається цим військовий інститут Збройних сил Міністерства оборони Російської Федерації. Саме військові Росії, саме інститут, який там хімічної, бактеріологічної безпеки чи зброї, щось от такого кшталту. Мало того, продовжуючи вашу інформацію, Росія вже заявила, що в серпні місяці вони планують провести державну реєстрацію цієї вакцини. Натомість президент Зеленський заявив, що якщо в світі десь буде винайдена вакцина, Україна хоче отримати можливість рівного доступу до цієї вакцини. Тобто
незалежно, я так розумію, від того, хто її розробить. Це ж вакцина окупанта. Так. Ну, дивіться, це ми можемо Петра Олексійовича не прививати і його оточення. Да, їм можемо окремо. Я думаю, що вони перші, хто отримують подарункову партію. Ні, вони зрозуміло, от правильно ви говорите. Бо там була інформація, що дружина одного відомого політика робила пластичну операцію прямо в російському місті. В обітілі зла? Ну, да. Да, да, не знову ж таки, всі розуміють, про кого йде мова, але я не дуже люблю називати їх прізвища, щоб не робити їм рекламу. Да, я знаю цю природну красоту, доводилося ще в 2010 році з цією красотою в лапках зустрічатись. Тому, ви розумієте, а щодо України, то питання дуже просте. Пану Зеленському пояснили, що для того, щоб спочатку обіцяти 1 мільйон гривень, чи 1 мільйон доларів, потрібно налагодити систему, на якій можна це розробити. Тому що для цього має бути лабораторні умови. А Супрун не налагодила? Вона ж у нас тут 6 років вже налагоджує. Так, не налагоджена. Це в нас так само, як лікарня майбутнього. Ще от всі країни скидалися, вона ще до сих пір будується, да, ще з часів Ющенка. Так само і тут. Коли почали ставити це питання, всі прекрасно розуміють, може ми з вами також би хотіли переплити через Дніпро на кораблі, але для цього нам потрібен як мінімум корабель. А для того, щоб це його зробити, потрібно, щоб його хтось зробив. Тобто дуже сильно втрачені були ці системи, не лише системи, а й лабораторні умови для того, щоб це винаходити. Тому Україна поки що зайняла позицію, мабуть, да, президент пообіцяв, це гарно прозвучало, багато обіцяючи. Просто ніхто не уточняє, які необхідно взагалі кошти для того, щоб цю вакцину розробити. Тобто 1 мільйон доларів, начебто, якщо ми з вами нічого не робимо, як ви кажете, поїхали, купили, переклеїли етикетку. Так же, як словацьким газом. Щось на зразок цього. То тоді би дійсно цей 1 мільйон доларів він би мав певну вагу. А якщо ми з вами говоримо, що необхідно було мати лабораторію, яка коштує десятки мільйонів доларів, для того необхідно лікарів, лаборантів, науковців витратити на розробку 100 мільйонів доларів, потім прийти отримати 1 мільйон доларів, ну, мінус 99, очевидно, ми б з вами не захотіли такого. Ну, що поробиш? Бачите, час дуже швидко спливає, особливо, коли дуже приємний співрозмовник. Сьогодні зі мною був Сергій Войченко, адвокат, кандидат юридичних наук, громадський діяч. А з вами був Андрій Гожий, телеканал КРТ, програма ТБУ. Не перемикайтесь, до побачення. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу дивись ТБУ. Yeah.